Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51». Вітання вам, глядачі та глядачки! З вами 234-й випуск ігрового дайджеста Play News. Сьогодні ми, Оксана Зорка і Олекса Мельник, розкажемо вам про шолом, граблі і багато іншого. Чого чекаємо? Поїхали! Ринок віртуальної реальності ще не розійшовся на повну, та вже відомі основні його гравці й ціни пристроїв. Тільки шолом PlayStation VR до останнього тягнув з оголошенням своїх принад. Цього тижня нарешті Sony повідомила, що на заздрість Oculus Rift і Vive PlayStation VR коштуватиме $400. І окрім заліза, покупців чекатимуть також і товари. Просто зараз 230 студій працюють над віртуальними розвагами від Sony. Навіть шутер Star Wars Battlefront отримає VR-режим. До всього PlayStation VR можна буде застосовувати і для інших функцій консолі, зокрема переглядати фотографії, панорамні відео та навіть вести трансляцію зі свого шолома. На старті продажів Sony продаватиме набір VR Worlds, який міститиме 5 ігор, котрі гравців прокатають на карколомних атракціонах, дозволять зблизька побачити акул чи взяти участь у лондонському пограбуванні. Всі наступні проекти для PlayStation VR матимуть також свою службу контролю якості. Для того, аби користувачі не страждали від запаморочення морської хвороби і взагалі все в них було комфортно, Sony не випускатиме в продаж ігри, в яких частота кадрів падатиме нижче 60 кадрів за секунду. Навіть якщо падіння до 55,5 кадрів, вам помахають ручкою і попросять прийти, коли все полагодите. Отак от строго буде. До всього PlayStation VR вдихнув друге життя у PS Move. Свого часу ці моушн-контролери хотіли скласти конкуренцію Nintendo Wii та швидко всралися. Але тепер ці палички з кольоровими кульками стали основним маніпулятором для сонівської віртуальності. Працівники Sony з такої нагоди в один голос заявляють, що PS Move випередила свій час, а тепер приведе до величі PlayStation VR. Втім, не все так веселково. Є обмовка, згаданих 400 баксів коштує сам шолом. А от камеру і маніпулятори слід докуповувати окремо, що потягне ще одну сотню доларів. Палмер Лакі, президент Oculus, не стримався від коментаря, що їхній ріфт за 600 зелених пропонує покупцям відразу повний комплект – шолом, камеру, контролери та збірку ігор. До того ж, PlayStation VR помітно поступається якістю своїм конкурентам. Іншими словами, цінова перевага шолому від Sony – це слизька і непевна заява. Інша справа, що PlayStation VR не змагатиметься напряму з іншими шоломами. Ним користуватимуться лише власники PS4, тоді як Rift і Vive царюватимуть на ПК. Це якраз може й стати козирем для пристрою з 30 мільйонами потенційних користувачів. А якщо на PlayStation VR виходитимуть справді цікаві і новаторські речі, то є шанс, що й власники не надто потужних комп'ютерів оберуть консоль і шолом. Компанія Valve завжди славилася бажанням заохочувати творців якісного контенту для своїх ігор, а заодно й собі зістригти купони з геймерської вдячності. Нещодавня спроба запровадити систему платних модифікацій у Skyrim обернулася повним провалом уже за першу добу. І, схоже, команда дядечка Гейба нічому не навчилася та знову наступила на ті самі граблі. Віднедавна у Dota 2 працюють користувацькі режими, де рукасті гравці створюють ігроладні моди. Бої 10x10, пуджевійни, оборона веж та десятки інших розваг. Valve надумали в якості заохочення ввести так званий Custom Game Pass. Додаткові ігрові режими були і будуть безкоштовними, тому за $1 в місяць гравці отримували збільшення шансу випадіння предметів та інші дрібні приємності. І все би нічого, але на другий день після введення Custom Game Pass'у в режимі Roche Pit Champions користувачі Reddit'у виявили, що в модифікації присутні іконки сторонніх художників, використані без відома авторів. Ясна річ, Reddit збурив ігрову громаду і почав вимагати пояснень.
Творець моду вже вибачився і пообіцяв якнайшвидше змінити проблемні малюнки, тоді як велвівці поки заблокували можливість купувати Game Pass. За їхніми словами, проблеми авторського права – це найбільша проблема запровадження платних модифікацій, адже всі модери звикли позичати і користуватися чужими ресурсами. Для подолання цієї проблеми Valve планує зібрати окрему команду працівників, які перевірятимуть модифікації на предмет чужих матеріалів. Що? Ну бляха! Тих 300 спартанців не вистачає, щоб робити нормальну підтримку, цікаві розпродажі та купу інших важливих речей, а Гейб засновує спецзагін модної цензури? Відразу видно, що у розробників у пріоритеті. Видавництво Paradox повідомило, що триває робота над новою грою в серії Magicka. Щоправда, йдеться не про звичний чаклунський екшен, а карткову стратегічну гру. Що цікаво, творцем гри є 10-річний Ітан Еріксон, який спільно з батьком запустив грошозбір на кікстартері. Якась би інша велика компанія могла образитись і прикрити ініціативу хлопчика. Та Paradox Interactive настільки вподобала карткову версію гри, що залишила Ітанові права на проект і навіть запросила виступити на прес-конференції та докладніше розповісти про Magicka Mayhem. За словами 10-річного розробника, в основі гри так само лежатиме комбінування елементів, випадкове або й навмисне травмування своїх товаришів та жмені характерного для серії гумору. Попередньо батько і син планували зібрати на створення гри $2,500. Та за перші 3 доби їм накидали втричі більше грошей. А попереду ще 29 днів грошозбору. Тож фантазія хлопця зможе розгулятися і допомогти йому створити гру своєї мрії. Та Magicka не єдина гра, котра зазнала переходу в новий формат. Дизайнер Ерік Ленг, котрий свого часу робив офіційні настільні ігри по Зоряних війнах, Володареві персні та Грі престолів, працює над картковою версією Bloodborne. У ній так само слід буде вбивати монстрів, збирати їхню кров та вмирати. Багато вмирати. Цікаво, котра відома забавка наступною перетвориться на карткову настілку? Може, GTA 5? Кліф Блежинський та його власна студія Боскі змогла вчасно прийняти правильне рішення. Їхній різногравітаційний шутер Lawbreakers вже не буде фрі-ту-плейним. За словами самого Кліфа, чимало прихильників стрілянок з підозрою сприймають фрі-ту-плейну модель поширення. Їм здається, і часто не безпідставно, що розробники тоді будують гру так, аби за гроші можна було придбати суттєві переваги. Продавати ігрову валюту, ресурси, досвід чи енергію за гроші – плюгаве паскудство, каже Кліф. До того ж, це відволікає самих розробників від власне створення гри, бо всі заклопотані думками про монетизацію гри. А залишивши фрі-ту-плейну кабалу, ти можеш бути саме ігротворцем, а не завідувачем крамниці скінів. Та продавати Lawbreakers за 40 чи навіть повні $60, як це робили і роблять окремі мережеві шутери, Кліф також не буде. Хоча остаточну ціну ще не оголошено, розробник хоче зробити її максимально демократичною. До всього, Блежинський також відмовився від окремого клієнта для своєї гри. Їх і так уже забагато розвелося. Тому Lawbreakers обере найнадійніший притулок. Steam, який є найпростішим шляхом показати свою гру сотні мільйонів геймерів. Втім, зміни виявилися не лише навколо ігровими. Невдоволений постійними порівняннями з барвистими Overwatch та Battleborn, Кліф запевнив, що в його грі будуть відра серйозності та цистерни брутальності, а не сонечка, квіточки і мультяшне насильство. Чим зрештою виявиться Lawbreakers та чи витримає гра конкуренцію з іншими мережевими шутерами, побачимо вже цього літа. Цього тижня на передовиці Play.ua опинилися такі матеріали. Ретро-огляд Team Park. Репортаж з турніру «Основний калібр». Новий щоденник розробки «Смертної кари». Пародійний мультик на Fallout 4. Нову частину ретроспективи Dirt. Запис стріму Need for Speed. А також стаття, котра вам не сподобається. Приємного читання! Rocket League незабаром стане першою грою, яка матиме кросплатформовий мультиплеєр між власниками трьох основних платформ. За чутками, багатостраждальна Final Fantasy 15 вийде 30 вересня. Правда це чи ні, а також чи вийде гра для ПК, дізнаємося 30 березня. Джей Абрамс підтвердив, що екранізації Half-Life і Portal досі знаходяться в роботі. Прем'єри, гадаю, не варто чекати швидше, ніж релізу Half-Life 3.
MMORPG EverQuest Next анонсовано аж 3 роки тому, офіційно скасовано. Втім, розробники продовжать підтримку попередніх 2 частин, котрі вже не 10 років збирають віртуальних пригодників. Студія IO Interactive планує до осені випустити решту епізодів нового Гітмена. 6 нових епізодів перенесуть гравців до Італії, Марокко, Таїланду, Японії та США. 22 березня вийде перше доповнення до Fallout 4. Автоматрон дасть нам подолати зграю скажених роботів та зібрати з їхніх трупиків власного залізного посіпаку. Днями відбувся анонс Oddworld Soulstorm – продовження пригод Мудокона Ейба, який обіцяють зробити значно похмурішим та серйознішим. Реліз гри заплановано на 2-е півріччя наступного року. Черепашки-ніндзя-мутанти в Манхеттені вийдуть для старих і чинних платформ 24 травня. Космічну блукалочку Такома від авторів Gun Home перенесено на наступну весну. Ubisoft анонсувала Assassin's Creed VR Experience. Не гру, а арт-інсталяцію, пов'язану з грудневою екранізацією. Японська ролівка AM Setsuna вийде цього літа на Заході як на PS4, так і у Steam. Окрім Diablo 2, новий патч отримав і Warcraft 3. Перша латка за 4 роки не лише оптимізує гру під нові операційки, а й всерйоз дає надію на можливий ремейк гри. 24 квітня розпочнеться відкритий бета-тест мультиплеєра Gears of War 4. Гуглівська програма AlphaGo таки перемогла одного з найсильніших гравців у Go, отримала найвищий розряд від Світової Федерації Go, а сама Google передала на благодійність призовий фонд цього знакового для людства поєдинку. GTA Online отримала доповнення «Лоурайдери» із новими можливостями для тюнінгу та режимом «Сумо», де вам слід випхати з арени автівки суперників. Студія Obsidian анонсувала рольову гру «Тирані», де нам вручать не благородного героя, а лиходія. Гру створюють на рушії Pillars of Eternity, а реліз має статися ще у цьому році. The Division встановила не лише жменьку особистих рекордів Ubisoft, про які ми розповідали минулого тижня. За результатами першого тижня, Дивізія стала найуспішнішим новим проектом за всю історію відеоігор, забравши цей титул у Destiny. 29 березня відбудеться реліз першої частини «Нова Covert Ops» – 3 доповнень для Legacy of the Void, героїною яких буде снайперка «Нова». 6 червня на річницю висадки в Нормандії на ПК вийде стратегія «Hearts of Iron 4». А трохи раніше, 9 травня, вийде космічна стратегія «Stellaris» від розробників чудової «Crusaders Kings 2». Світова собача премія визнала найкращим ігровим собакою «Псюру» з Fallout 4. Студія Red Storm спільно з Ubisoft готує кооперативну VR-забавку «Werewolves Within». По суті, це стара добра мафія, просто з мисливцями, вовкулаками та у відповідному антуражі. Компанія Crytek анонсувала 5-ту версію рушія CryEngine і повідомила, що користуватися ним можна геть безкоштовно. Ну, або заплатити скільки не шкода, щоб не бути цілковитим нахабою. Blizzard повідомила, що має намір створити для шутера Overwatch цілий всесвіт, історії з якого розповідатимуть у коміксах та мультиках. Roguelike забавка Below вийде вже цього літа. Ну, нарешті, а то ми вже зачекалися. 26 березня прихильники Resident Evil зможуть пахнути як зомбі завдяки одеколону під назвою T-Virus. Трясся, вже були книги, фільми, футболки, труси, галантерея. Вже й виставу робили. Ще тільки мюзиклу бракує. Отже ж курва. На цьому все. З вами був Плинюс. У мікрофон балакали Оксана Зорка та Олекса Мельник. Текст писав Олег Куліков, а відео монтував Богдан Зіновий. Ставте вподобайки, поширюйте наші матеріали, тицяйте на всі показані кнопки, якщо досі цього не зробили, і затямте. Справжній геймер залишається майстерним у будь-якій позі.